Ранок 8 липня не став звичайним робочим днем для Кривого Рогу. О 10-й ворог підступно поцілив ракетою по адміністративній будівлі промислового підприємства, забравши життя 10 працівників. Однією з жертв російських окупантів став Сергій Федоров. Чоловік працював на північному гірничо-збагачувальному комбінаті головним диспетчером. Під час приліту першої ракети він знаходився в своєму кабінеті. Одразу після вибуху поспішив рятувати поранених колег. Навіть встиг підігнати машину, щоб завантажувати поранених та вести їх до лікарні. В цей самий час по підприємству прилетіла друга ракета, вибух якої і обірвав життя чоловіка. Ніхто не думав, що так станеться. Людина просто встала і зранку пішла на роботу. Все, пішла на роботу, і ніхто навіть не міг подумати, що таке може статися. Я мешкаю в Польщі, ми приїхали з онуками, ми так хотіли побачити дідуся і трошечки не встигли. Сергій пропрацював на підприємстві більше 30 років. За життя чоловік любив ходити на риболовлю, відпочивати на природі та проводити час в сімейному колі. Був поважною, доброю, чуйною людиною. Завжди знаходив рішення в будь-яких ситуаціях. Саме таким Сергій залишиться в пам'яті свого колеги Олександра. Сергій Петровичем я працював більше 15 років. Знаю його як гарного фахівця, знаючи свою справу. Чутлива, гарна людина. Ну, поганих відгуків у мене до нього не було. Добросовісно виконував свої обов'язки. Сергій Федоров загинув за тиждень до свого дня народження. Йому б виповнився 61 рік. Безнайріднішою у світі людини залишились дружина, донька та онуки. Вони більше ніколи не зможуть порадитися зі своїм чоловіком, татом та дідусем, обійняти його та розповісти, як пройшов їх день. Ворог обов'язково відповість за кожну невинну жертву, яку він вбив, за кожну нашу пролиту сльозу. Редакція Першого міського висловлює щирі співчуття рідним та близьким Сергія Федорова. Вічна пам'ять та шана Сергію. Ярослава Кальченко, Іван Сергієв, Перший міський.